На календарі понеділок, 1 квітня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Підрахунок голосів, опрацювання протоколів, закриття дільниці, порушення та явка виборців на Закарпатті, підтримка ОСББ, старт нового проекту. Юний боєць Збройних сил України помер на Донбасі у свій день народження. У зоні проведення операції Об'єднаних сил 31 березня раптово помер 19-річний військовий 93-ї бригади «Холодний Яр» Збройних сил України. У Дмитра зупинилося серце прямо на бойовому посту, повідомила волонтерка із Дніпра Карина Загинайко. За її словами, саме 31 березня військовому виповнилося 19 років. Сьогодні привітала з ним народження, а потім отримала повідомлення, що все, дімки більше немає, розповіла дівчина. Як повідомлялося в неділю, на Донбасі зафіксовано тільки один обстріл. Загиблих і поранених внаслідок ворожих обстрілів, за даними штабу ООС, не було. Центральна виборча комісія опрацювала 70,61% протоколів. За попередніми результатами, лідер Володимир Зеленський випереджає Петра Порошенка, який на другому місці на 14,28% пунктів. Такі дані опубліковані на сайті Центральної виборчої комісії. Зеленського підтримали 30,46% виборців, а Порошенка – 16,18%. Зеленський лідерує у 19 областях та місті Київ. За Порошенка найбільше проголосували у Тернопільській, Івано-Франківській та Львівській областях. За лідер у партії ВО «Батьківщина» Юлію Тимошенко проголосували 13,15% виборців. Кандидат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко отримав 11,54% голосів. 1,18% виборчих бюлетенів визнані недійсними. На сайті ЦВК оприлюднена наступна інформація. Загальна кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 47%. На територіально-виборчому окрузі номер 68 із центром в місті Ужгород склала 57,97%. ТВО номер 69 з центром у місті Мукачево – 47,54%. На ТВО номер 70 із центром у місті Свалява – 55,15%. На ТВО номер 71 із центром у місті Хуст – 44,93%. На ТВО номер 72 із центром у місті Тячів – 36,44%. На ТВО номер 73 із центром у місті Виноградів – 40,38%. Згідно національного екзитполу, шоумен Володимир Зеленський набирає 30,6%, а чинний президент Петро Порошенко на другому місці із результатом 17,8%. Третій результат демонструє лідер Батьківщини Юлія Тимошенко із 14,2% електоральної підтримки. Це результати національного екзитполу, які в день виборів проводили соціологічні агенції «Демініціативи», «КМІС» та «Центр Разумкова». Аналогічну розстановку позицій у рейтингу підтвердив і екзитпол «Соціса». Володимир Зеленський – перший, Петро Порошенко – другий, Юлія Тимошенко – третя. В Ужгороді ОВК рахували голоси до обіду. Система ЦВК зависала, робота затягнулася. Члени ДВК навіть встигли пересваритися після плідної ночі. Як опрацювали протоколи – дивіться в сюжеті. О 20:40 вчорашнього дня опрацьовують протоколи Ужгородської ОВК номер 68. Розповідають, порушень суттєвих наразі не виявили. Якщо якісь неточності виникають під рахунку, комісія відправляється на процедуру уточнення, тобто вона заповняє повторний бланк, інший уточнений бланк, і ці помилки в процесі підрахунку повторного, скажімо так, математичного підрахунку, в процесі уточнення вони виправляються, механічні зазвичай помилки. Порушень таких, які б носили кримінальний характер або спробу фальсифікації, на жодній дільничій виборчій комісії нами виявлено не було. Однак робочий процес затягнувся, зокрема через перебої у системі ЦВК. Майже на 2 години робочий процес призупинився. Хтось із членів комісії міцно заснув, а хтось свариться. Ви самі затримуєте і нас, і себе. Ви перекрикуєте один одного, тим самим заважаєте працювати нам. Кричите на нас, кричите один на одного. Ви самі і себе, і нас затримуєте. Ну давайте якось цивілізовано. Тим часом радіють представники дільниці 210-716 міста Ужгород. Їх протоколи вже опрацьовані. Ми можемо йти відпочивати. І в нас усе добре. Ми були 71-ші по списку. Ну, не по списку, по списку. Так. Попередній список складався. Станом на 9-ту годину підрахували голоси близько 80 дільниць. Першість у виборчих перегонах в Ужгородському районі отримав Володимир Зеленський, за ним Юлія Тимошенко та Петро Порошенко.
Майже 60% така явка зафіксована станом на 20-ту годину 31 березня на 144 дільницях ТВО номер 68. Це міста Ужгород та ЧОП і Ужгородського району. Секретар округу суттєвих порушень та зауважень до роботи виборчих дільниць не виказав. Все, про що писали у соцмережах, назвав чутками і плітками, які не мали під собою фактів. Закриття однієї з ужгородських дільниць відвідали мої колеги і вже готові поділитися, хто голосував в останні хвилини виборів та як рахували голоси виборців у ДВК номер 210728 на вулиці Загорській, 28. Це Ужгородська загальноосвітня спеціалізована школа-інтернат із поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської обласної ради. 19:30, буквально 30 хвилин залишається до часу, коли дільниці закриються. І це останні моменти, коли виборці можуть скористатися своїм правом і здійснити своє волевиявлення. Останні півгодини виборів ужгородці активізувалися, аби встигнути проголосувати на дільниці номер 210-728 на вулиці Загорській, 28. Це Ужгородська загальноосвітня спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської обласної ради. Після роботи. Тому що працювала. І тільки зараз закінчила роботу. Ну, ми кожний раз ходимо, ми не пропускаємо ніколи. Це наше майбутнє, наших дітей. Я би обов'язково прийшла раніше, ну, кажу, я не мала паспорта, немає з чим. А по-друге, ну, наша область – найнизький процент голосів. У самій дільниці застали киянина з Херсонською реєстрацією, який в Ужгороді проїздом і хотів проголосувати. Суд не робить. Тільки що приїхав в місто, хотів проголосувати. На сайті подивився, написано, роблять до 24-ї години. От я тут, а вони вже не роблять. Охорона сказав, що з четверга це вже не роблять. У день виборів тільки за рішенням суду ми можемо дозволити виборцю проголосувати. ДВК номер 210-728 відноситься до великих дільниць. Тут зареєстровано 1826 виборців. Пік активності тут спостерігався ближче до обіду, коли люди поверталися з церкви. На 17-ту годину 60% вже проголосували. Ходять активно, ходять, ну, без скарг. Мали з виїздом 5 осіб, значить, виїжджали на дом, з яких 4 проголосувало. Я радий, тому що на нашій дільниці таких порушень, щоб можна було назвати, що їх порушень, їх не було. Спокійно. Я навіть не чекала, що так буде у нас тут спокійно, на цій дільниці. Ну, так приходять, голосують, нормально. О 20-й годині дільницю закрили. На 8-му годину проголосувало 1106 виборців. Цього 1826. Тобто активність виборців на цій дільниці сягла 60,5%. Далі за процедурою. Погасили невикористані бюлетні шляхом відрізання правого нижнього кінця. Перевірили скриньки на цілісність, висипали та посортували бюлетні та приступили до їх сортування за прізвищами кандидатів. Ляшко. І дивіться зразу ще раз, щоб позначка була одна. Загалом усі 144 дільниці ТВО номер 68, а це місто Ужгород, ЧОП і Ужгородський район о 20-й годині закрилися. Результати на 20:00 виборців 89471 особа. Загальна кількість була 154327. І це приблизно більше 60% виборців. Я вважаю, що це непоганий результат. Скарг до нас офіційних ніяких не було. Були якісь там слухи, були якісь там сплетні, можна сказати. Но офіційних скарг ніяких не зареєстровано. Після 20-ї години члени ТВО у очікуванні підбиття підсумків голосування всіх 144 ДВК. Першими о 21:10 відзвітувала дільниця номер 210612 села Павло. У нас всі дуже оперативно працювали, вже не перший раз вони працюють, приймають участь у виборах, знали, що треба робити, все сплочено, командно, зато так скоро. 50% активність у нас була, не більше. Варто додати, право на волевиявлення мали і громадяни, позбавлені волі, які перебувають в установі покарань номер 9 в Ужгороді. Голосували ув'язнені під контролем представника уповноваженого ВРУ з прав людини.
Порушення, які б могли вплинути на вільне волевиявлення громадян України в цій установі, не зафіксовано. Особисті розмови ув'язнені не висловлювали жодних скарг щодо реалізації їхнього виборчих права. Але були зафіксовані такі порушення, як дільниці не забезпечені належним чином стаціонарними скриньками та скриньками для голосування за місцем перебування. Замість двох стаціонарних скриньок одна. Крім того, були випадки, коли ужгородцям з ID-картками відмовили у голосуванні без наявності довідки про місце реєстрації. Людям, аби проголосувати, довелося йти ще раз уже з усіма документами. Відкрилися вчасно, порушень не виявилося, голосували мляво. Наша знімальна група відвідала декілька дільниць 72-го округу міста Тячів і Тячівського району. Цей округ – один із найбільших за кількістю виборців. Як здійснювалося там волевиявлення, дивіться в сюжеті моїх колег. Юрій та Неля всією великою родиною прийшли до виборчої дільниці. Кажуть, що це обов'язок кожного громадянина. Як ніколи вболіваємо, молимося за нашу країну, бо дуже потребуємо, щоб наша країна зараз у такий непростий час все-таки рухалася вперед і дійсно були якісь реальні зміни. Тому що розуміємо, що це наш обов'язок. Але такий піднесений і рішучий настрій далеко не у всіх виборців. Працівники виборчих дільниць 72-го округу міста Тячів та Тячівського району фіксують мляву виборчу активність. Дехто з громадян зізнається, що не вірить у зміни, а просто приходять, щоб голос не відібрали. Нічого не зміниться від мого голосу. Так як я ознайомився із голосуванням до обіду, поки в'яло все йде. В деяких дільницях, де великі дільниці, проголосувало 30-40 чоловік. В цілому в'яло йде. Порівняно з попередніми роками, бо я часто участвую в виборах, я думаю, що процент приблизно одинаковий. У нас багато людей працюють за кордоном. В деяких дільницях навіть до 10%, в деяких дільницях менше 5%. Це трохи насторожує. Я так розумію, що явка виборців, на жаль, не буде більша, ніж в попередніх виборах. Це для Закарпаття складе, може, до 40%, не більше. Найбільшу активність у здійсненні свого вибору проявляли люди старшого і похилого віку. Прийшли, щоб змінити положення в Україні. За своїх дітей, за своїх онуків, аби їм було краще. Як свідчать робітники виборчих комісій, їхні дільниці відкрилися вчасно і без якихось пригод. Порушень в ході виборів не фіксували. Наша дільниця дійсно працювала так, як то кажуть, точку. Це йшло скромно, спокійно, приходять, буває затишніше, буває трохи більше. Маю на увазі наплив голосуючих, бажаючих проголосувати. Так, вчасно відкрилися, пошкоджень сейфа не було, все було нормально. Кинуті контрольні, переносна скринька вже приїхала. 27 було на дому за місцем перебування. Так нормально все проходить. Погано, у нас немає дійсно всього. Сховано, що ніяких ні інцидентів. Перша в нас була дівчинка з 18-річня, яка проголосувала вперше на дільниці. Ми її привітали. Тут є спостерігачі, порушення в нас на даний момент не було. Актів немає. Чинний президент України Петро Порошенко є лідером передвиборчих перегонів серед українців, які голосували на закордонному виборчому окрузі. Після підрахунку 91% голосів Порошенко отримав підтримку 38,63% українців за кордоном, йдеться на сайті Центральної виборчої комісії. Найбільше за чинного президента голосували українці Швейцарії – більше 60%. Понад 50% Порошенко отримав у Норвегії, Нідерландах, Таїланді, Чорногорії, Австралії, Ірландії, Великій Британії, Данії, Індії, Кіпрі, Мексиці та ПАР. Володимир Зеленський на другому місці в електоральних уподобаннях українців за кордоном. У нього 25,83% голосів. У нього найбільше прихильників серед співвітчизників, які живуть у Катарі, Туркменістані та Киргизії. Більшість українців Естонії та Молдови підтримали Юрія Бойка. Але у загальному переліку цей кандидат поступається Анатолію Гриценку та Ігорю Смешку. У Бойка лише 5,4%. 1 квітня відбулася прес-конференція представників громадянської мережі «Опора» у Закарпатській області щодо попередніх результатів виборів президента України на Закарпатті, зокрема. Під час прес-конференції спікери розповіли про те, як минув день голосування на Закарпатті. Детально проінформували про зафіксовані порушення та результати голосування на дільницях.
На Закарпатті Хустська обласна виборча комісія повністю підрахувала голоси. В Ужгороді виборча комісія станом на 13:30 опрацювала 90% бюлетенів. А от у Мукачівській та Виноградівській ОВК оголосили технічну перерву. При цьому саме наша область – аутсайдер з явки виборців. Всього 47%. За словами Ярослава Гулана, такий низький рівень громадського обов'язку серед жителів область показує не вперше. Так було і на попередніх виборах. Ми не можемо коментувати фактори. Закарпаття – це прикордонний район, можливо, це впливає так само в інших деяких прикордонних районах. Теж менша явка, можливо, тому що частина жителів Закарпатської області перебуває за кордоном. Під час голосування істотних порушень не зафіксовано. Тільки поодинокі випадки, коли до кабінок заходило по двоє людей, подекуди виборцям давали бюлетені без пред'явлення паспортів. А ще десь ДВК почала роботу раніше. Вже після закриття дільниць у Мукачеві голова виборчої комісії повезла бюлетені до ОВК, перед цим не надавши спостерігачам копію протоколу. Дільнича виборча комісія спочатку має надати копії спостерігачам, має оприлюднити результати голосування в себе на дільниці, для того, щоб всі могли бути з ними ознайомитися, в тому числі й журналісти, а тільки тоді їхати на окружну виборчу комісію, здавати результат. За даними вже опрацьованих бюлетенів, найбільше закарпатців проголосували за Володимира Зеленського, а це 30,1% голосів. Петра Порошенка підтримали 15,7%, Юлію Тимошенко – 13,3% краян, Юрія Бойка хотіли бачити президентом 11,5%, Анатолія Гриценка – 6,8%. У другому турі 21 квітня за крісло президента змагатиметься Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Договір про дружбу України з Росією втратив чинність. Згідно із законом про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією, з 1 квітня 2019 року зазначений документ втрачає чинність. Договір про дружбу України з Росією був підписаний у 1997 році президентом України Леонідом Кучмою і президентом Росії Борисом Єльциним. Сторони зобов'язалися поважати територіальну цілісність і підтвердили непорушність існуючих між ними на момент підписання договору кордонів. Договір був укладений на термін 10 років, і у 2008 році його дію було автоматично продовжено. Зважаючи на збройну агресію Російської Федерації проти України, яка є порушенням цього договору, у грудні 2018 року було прийнято закон, який припиняє його дію. Припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією звільняє Україну від будь-якого зобов'язання щодо його виконання і не впливає на права, зобов'язання чи правове становище України, які виникли в результаті виконання зазначеного договору до припинення його дії відповідно до статті 70 Віденської конвенції про право міжнародних договорів. У Хусті презентували новий проект ЄС про ООН – об'єднання співвласників будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень. Власне, цей проект надаватиме підтримку ОСББ у формуванні, організаційному становленні та подальшому впровадженні енергоефективних рішень. До слова, старт нового проекту в Україні припадає на осінь 2019-го. Цього року він розпочав свою активну діяльність на Закарпатті. Поза як Хуст – один із надійних партнерів проекту, і тут відбувся інформаційний семінар, зокрема для голів об'єднань і тих, хто тільки планує об'єднуватись. Голови та представники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а також ті, хто тільки планує створювати ОСББ, зібрались за круглим столом, аби дізнатися більше про новий проект ЄС ПРООН – об'єднання співвласників будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень «Хаусес». До слова, старт нового проекту в Україні припадає на осінь 2018-го, вже працює у 24 областях, а розрахований на 2 роки. Цьогоріч він розпочав свою активну діяльність на Закарпатті. Оскільки Хуст – один із надійних партнерів, тут і відбувся інформаційний семінар. Ми сьогодні відвідали Хуст. Це є наш партнер, де в нас складена дуже хороша історія, яку ми називаємо історією успіху, тому що вона принесла дуже плідні результати для розвитку міста Хуст. І тому ми сьогодні завітали з презентацією нового проєкту Європейського Союзу і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Власне, цей проект надаватиме підтримку ОСББ у формуванні, організаційному становленні та подальшому впровадженню енергоефективних рішень. Очікується, що проект сприяє створенню 2000 нових ОСББ. Проект очікується, що буде підтримано більше 4000 ОСББ, а також більше 1 мільйона людей –
підвищить свою обізнаність щодо впровадження енергоефективних рішень. Передувало ж презентації нового проекту вступне слово Хустського міського голови, який розповів про кращі практики впровадження спільних проєктів ПРООН, міськради та діючих у місті ОСББ з енергоефективності та енергозбереження. Всього місто Хуст нараховує 104 будинки. На сьогоднішній день з них 78 створили ОСББ, бо без створення ОСББ ми не можемо вести річні прояки роботи по енергоефективності. І тому цей показник на рівні Закарпатської області досить високий. За останні 4-5 років ми дуже активно цю роботу провели. І на сьогоднішній день я можу вас проінформувати, що 28 будинків, де було проведено енергоефективність роботи. Володимир Кащук додав, що завдяки співпраці з Євросоюзом та ПРООН у рамках проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», вони реалізували і проєкти «Мільйонники». А тому висловлює сподівання, що впровадження нового проєкту теж дасть хороший результат, а міськрада, у свою чергу, готова у це вкладати свою частку та співфінансувати нові спільні проєкти для сталого розвитку. Ми дуже серйозно працюємо, щоб наповнити бюджет. А вже з цього бюджету, безумовно, це є одним із напрямків створення ОСББ, і ми обов'язково будемо кожній громаді, кожному ОСББ допомагати. Ту частину, яку міська рада зможе закрити, на сьогоднішній день ми диспонуємо на черговій сесії закласти декілька мільйонів гривень для того, щоб ми могли по кожному ОСББ по проєкту давати свою частину. Ну і третю частинку будуть виділяти вже мешканці, які проживають в тому чи іншому будинку. Тому це є пріоритетним напрямком роботи. У ході ж презентації регіональний координатор ПРООН запросила до співпраці представників ініціативних груп, мотивованих до створення ОСББ, представників житлово-будівельних кооперативів, що мають намір реорганізуватися в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, та представників вже діючих об'єднань, однак які задля розвитку потребують підготовки та навчання, подати заявку на участь в проєкті «Хаусес». До слова, це можна зробити на одноіменній інтернет-платформі. Крім того, Любов Павлович запросила й до роботи з фондом енергоефективності, який незабаром активно діятиме. До слова, впроваджуватиметься новий проект у тісній співпраці як з фондом енергоефективності, так і з міжнародною фінансовою корпорацією. Ми надіємося, що якраз проект «Хаусес» буде проводити ту роз'яснювальну роботу, ту тренінгову роботу, показувати історії успіхів, візити, обміну візитами. Тобто ми надіємося на те, що ми переконаємо людей, що саме вони є власниками свого житла, вони є господарями і вони мають бути і ефективними менеджерами своїх домівок. 2000 угорських форентів хабара запропонував учора прикордоннику в пункті пропуску вилук громадянин Угорщини. Іноземець прямував в Україну без страхового сертифікату «Зелена карта». Право на безперешкодний пропуск через кордон 52-річний угорець спробував отримати шляхом дачі неправомірної грошової винагороди військовослужбовцю Мукачівського загону. Прикордонник відповів категоричною відмовою від хабара. Натомість про виявлення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, повідомив співробітникам поліції. 1 квітня на митному посту Тиса Закарпатської митниці ДФС припинено незаконне вивезення з України тютюнових виробів. Перемістити цигарки через митний кордон намагався наш співвітчизник. Українець на митний пост заїхав легковим автомобілем «Шевролет» із українською реєстрацією та прямував в Угорщину у приватних справах. На підставі результатів аналізу та оцінки ризиків транспортний засіб працівники митниці направили для проведення поглибленого митного огляду. У результаті огляду працівники митниці спільно з прикордонниками виявили 560 пачок цигарок «Філіп Моріс» Бонд ЛМ вітчизняного виробництва із акцизними марками України вартістю майже 20 тисяч гривень. Таким чином, громадянин чинив дії, спрямовані на переміщення через митний кордон України тютюнових виробів із приховуванням від митного контролю, тобто з використанням спеціально виготовлених сховищ. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України.
Під час перевірки документів одного з пасажирів рейсового автобуса, який прямував із Києва до Відня, у прикордонного наряду виникли сумніви щодо дійсності службового паспорта громадянина Туреччини. Отож, документ направили на поглиблену перевірку, у ході якої підтвердили, що він є частково підробленим. Чоловіка, який надав на контроль підроблений документ, було затримано в адміністративному порядку. Під час проведення спільного митниками огляду особистих речей затриманого у його сумці виявили схованку із дійсним паспортним документом громадянина Туреччини для виїзду за кордон. За спробу незаконного перетинання державного кордону іноземця притягнули до адміністративної відповідальності. Також, за даним фактом, до Ужгородського відділення поліції ГУНП у Закарпатській області прикордонниками направлено повідомлення про виявлення ознак правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України – підроблення документів, печаток, штампів та бланків, їх збут, використання підроблених документів, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. 1 квітня опівночі у селищі міського типу Буштино Тячівського району сталося ДТП. На автодорозі не розминулися автомобілі «Мерседес Спрінтер» та «Івеко». В останньому перебувала 47-річна жінка, голова дільничної виборчої комісії номер 210535. Також у машині перевозилася виборча документація. Внаслідок аварії голова ДВК отримала незначні тілесні ушкодження. Виборчі бюлетені, які були в «Івеко», не постраждали. Їх перевантажили в інший автомобіль і доставили на окружну виборчу комісію в Хуст. Триває подальша перевірка, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На Рахівщині поновили початий минулого року ремонт дороги Великий Бичків-Кобилецька Поляна. Цього тижня підрядна організація поновила ремонт дороги обласного значення у Рахівському районі. Зараз ідуть підготовчі роботи з облаштування кюватів та водовідведення у межах селища Великий Бичків, після чого почнеться оновлення дорожнього покриття суцільним асфальтом. Тендер на капітальний ремонт був проведений минулого року. Тоді ж автодорожники відремонтували частину дороги. Джерело фінансування – дорожній фонд. Ремонт автодороги обласного значення Свалява-Довге-Липче, яке з'єднує три райони Закарпаття, продовжили. Минулого тижня підрядник почав капітальний ремонт у межах Іршавського району, а зараз виконує поточний середній ремонт у селі Липецька Поляна у межах Хустського району. Тендер на роботи був проведений у 2018 році. Джерело фінансування – дорожній фонд. В Україні починається призов громадян на строкову військову службу. Відповідно до указу президента України номер 22/2019 від 30 січня 2019 року, призов триватиме до червня включно. Згідно із документом, передбачається призвати на строкову військову службу придатних за станом здоров'я до військової служби громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Згідно із розпорядженням уряду, у квітні червні до Збройних сил та інших військових формувань України для проходження строкової військової служби буде відправлено 18 752 осіб. З них до Збройних сил – 9 тисяч осіб, Державної спеціальної служби транспорту – 600 осіб, Державної прикордонної служби – 4 тисячі осіб та Національної гвардії України – 5 152 особи. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Готуємось до весни, сільськогосподарські роботи. Весняний призов – поповнення до лав військових. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!